отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Час новин у марафоні. Головне для вас підготували команди «Фактів СІТВ» та «Вікон СТБ». Про перші обставини загибелі помічника Валерія Залужного майора Геннадія Частякова повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. У свій день народження військовослужбовець повернувся додому із подарунками, які почав показувати рідним. Чоловік узяв подарунковий ящик із гранатами нового західного зразка та почав показувати один із боєприпасів синові. Спершу до рук боєприпас взяла дитина та почала крутити кільце. Військовослужбовець забрав гранату у сина та висмикнув кільце. Через це і стався трагічний вибух. На місці трагедії правоохоронці виявили ще 5 таких нерозірваних гранат. Їх відправлять на експертизу. Поліцейські знайшли колегу-військовослужбовця, який подарував гранати майору. У його кабінеті вже провели обшук, де вилучили ще 2 аналогічні гранати. Геннадій Частяков був помічником Валерія Залужного, саме головнокомандувач ЗСУ, і підтвердив смерть майора, яка сталася в колі сім'ї у селі Чайки під Києвом. Внаслідок вибуху тяжко травмовано 13-річного сина загиблого. Хлопець під наглядом лікарів. Мінус шахет. Над Синельниківським районом на Дніпропетровщині ввечері збили ворожий безпілотник. Повідомив очільник тамтешньої ОВА і зазначив, це робота бійців повітряного командування «Схід». А напередодні ввечері росіяни обстріляли історичний центр Одеси. Гатили і ракетами, і безпілотниками. Нашим силам ППО вдалося знищити 15 дронів камікадзе. Утім, на жаль, є і влучання, і постраждалі. Поранено 8 людей, пошкоджено понад 30 житлових будинків, більшість з яких – пам'ятки архітектури, що охороняються ЮНЕСКО. Та найбільше постраждала будівля художнього музею, який майже 200 років. Як місто оговтується після масованого обстрілу, розкаже Олександра Ченкова. Ми знаходилися ось тут, в ванній кімнаті. І ось вона нас спасла, можна так сказати, вертувала. Ось тут вікно кімнаті вилетіло. Далі спальні. В квартирі паніали, вибуло вікно, двері пішли тріщини по стінах. Родину жінки врятувало правило двох стін. Удар був зовсім поряд. Дуже-дуже було страшно, дуже потужний взрив. Перший був далі від нас, а другий оцей просто жах. Такого, що ми перший раз таке перенесли. Загалом вибуховою хвилею вибило більше 200 вікон. Пошкоджено 33 житлові будинки. Усі вони знаходяться в історичному центрі Одеси та охороняються ЮНЕСКО. У нас дом теж під защитою ЮНЕСКО. Ну що? Це не мішає нікому бомбити наші дома. Це було настільки сильно, що дітям психологів одразу визвали. Діти, які були в домі, їм одразу визвали психолога, тому що у дітей була просто бешена паніка. Та найбільше постраждала будівля художнього музею. Це пам'ятка архітектури національного значення, який більше 200 років. Вибуховою хвилею пошкоджено більше половини залів. Однак, на щастя, колекція не постраждала. Саме сьогодні музей мав відзначати 124 роки з дня заснування у стінах цієї будівлі. Однак усі святкові заходи відмінили, у залах досі тривають слідчі дії. Музей робить все можливе задля безпеки експонатів, тому в нас відбулося декілька хвиль вивезення. А все те, що знаходилося в музеї, в залах, це були тимчасові експозиції. А на жаль, на другому поверсі є пошкодження стін. Також постраждало 8 людей. Усім їм лікарі надали медичну допомогу та відправили на амбулаторне лікування. Однак одна поранена досі лишається у стаціонарі. Її чекає операція з видалення уламку. Це осколкове поранення м'яких тканин. Стан її на момент звернення стабільний. Сьогодні планується її оперативне втручання, хірургічна обробка рани. І після нетривалого перебування під наглядом лікарів хвора далі буде виписана. У місті досі ліквідовують наслідки ворожого обстрілу. Людям роздали плівку та обіцяють надати фінансову допомогу. Також в Одесі досі рахують збитки та найближчим часом очікують комісію ЮНЕСКО. Має приїхати місія і експерти ЮНЕСКО, які мають це зафіксувати, для того, щоб потім була відповідальність від агресора, який навмисно руйнує культурну спадщину і
обидві конвенції ЮНЕСКО 73-го року і 54-го року порушуються. Напередодні ввечері росіяни вдарили по Одесі «Оніксом», «Іскандерами» та дронами «Камікадзе». Утім, наші сили ППО знищили 15 ворожих безпілотників. Основний удар, окрім історичного центру міста, прийшовся і на портову інфраструктуру. Місцева влада просить людей дотримуватися безпекових правил, адже, ймовірно, ворог продовжуватиме терор цивільного населення. Виставляння аудіо- та відеоматеріалів про місця влучання ворожих ракет або дронів до завершення повітряної тривоги заборонено. Тим самим ви допомагаєте ворогу. І хочу вас попередити про кримінальну відповідальність за вказані дії. Загалом сигнал тривоги протягом останньої доби в Одеському регіоні лунав 3 рази. У військовому командуванні кажуть, росіянам не дає спокою робота зернового коридору. Тож жителів міста та області просять бути обачними та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Хотів створити псевдореспубліку, отримав 15 років тюрми. Такий термін суд призначив екс-депутату-зраднику Миколаївської міськради, що виявився російським агентом. Країна-агресорка завербувала його ще до початку повномасштабного вторгнення, повідомляють в СБУ. За даними слідчих, крім передачі розвідданих про місця дислокації української армії, СБУ та Нацполіції, зрадник мав розробити концепцію так званої Миколаївської Народної Республіки у разі окупації області. Потім він планував публічно виступити на підтримку агресора від імені миколаївських освітян, бо очолював кафедру у місцевому інституті права. Слідчі СБУ викрили зрадника, коли той намагався відправити концепцію так званої МНР на погодження до Москви. Суд визнав екс-депутата винним за 4 статтями Кримінального кодексу. І з'явилися перші фото знищеного у Керчі російського ракетоносія «Аскольд». На кадрах видно, що корабель дістав значні ушкодження. Окрім того, опублікували і в мережі, і сам момент прильоту. Нагадаю, ввечері 4 листопада Збройні сили України завдали успішних ударів по морській та портовій інфраструктурі суднобудівного заводу «Залив» у тимчасово окупованому Криму. Ураження зазнав корабель «Аскольд». Цей носій крилатих ракет «Калібр» є одним із найновіших і найсучасніших кораблів Чорноморського флоту РФ. Він мав 8 шахт для запуску крилатих ракет. За успішну роботу військовим подякував президент Володимир Зеленський. Я дякую кожному, хто забезпечив успішне ураження російського корабля на заводі в Керчі. Це вагомо, мінус ще одне джерело російського терору проти України. Сотню танків та 250 одиниць іншої бронетехніки втратили російські війська за 3 тижні активних спроб оточити Авдіївку. Українські військові також ліквідували та поранили майже 7 000 загарбників. Про такі наслідки для росіян повідомляє 47-ма окрема механізована бригада. Масштаби втрат, які поблизу Авдіївки вже 3-й тиждень поспіль зазнають російські окупанти, зафільмовано на цьому відео. На кадрах українські захисники відбивають ранкову атаку ворожої колони, у складі якої майже 1,5 десятка російської техніки. Після того, як кілька ворожих БТРів були підбиті українськими бійцями, а ще кілька одиниць техніки підірвалися на міні, ворожа колона почала відступати. Але фінальним акордом для ворога став касетний боєприпас. Вони об'єднали людей з різних куточків України і створюють костюми для снайперів. Наймолодшому майстру у проєкті «Замаскуй військового» всього 3 рочки. Уже перші 500 комплектів, а це пончо, нашоломники, накидки на зброю та накрутки на ствол, відправили до школи снайперів. Підготувати такий захист дорого, довго і складно, адже снайпер має стати фактично невидимкою для ворога. Але волонтери зуміли знайти дешевий та вдалий варіант маскування. Більше Олена Ровенчук. Майбутнє снайперське пончо ледь поміщається в тендітної Ані в руках. Ось таке. Ось бачите?
Аня працює онлайн в американській компанії. Основна її робота – вночі, а вдень вона плете маскувальну амуніцію для наших воїнів. Її майстерня – це квартира. Хтось з майстринь їх вішає на стінку, на гвоздички, на мотузочки вішає, плете так. Але мені зручніше плести на рамці, тому що я можу сісти на диван, можу сісти на крісло, дивитись якийсь серіал. З початком Великої війни вона в'язала шкарпетки для захисників, але якось випадково в інтернеті натрапила на благодійний фонд, який виготовляв снайперські кікімори. Спробувала, і справа затягнула. Два нашоломники, дві накидки на зброю, плащ і ось пончо. Це допомагає мені відчувати, що я не сиджу просто бездіяльно і не чекаю моря погоди, що я щось роблю, і це мені допомагає тримати мою кришу на місці. Спершу для неї це була звичайна сітка і цупкі нитки, але за рік волонтерства дівчина стала професіоналкою. У плетінні снайперського захисту важливо дотримуватися інструкцій, аби зробити костюм чітко за запитом військових. Це мусить бути хаос, абсолютний максимальний хаос. Якщо це схема, це не природа. У мене мусить бути 50% сіна, 25% коричневий і 25% зелений. Але аби Аня отримала такі нитки для плетіння, їх спершу сатають з мішковини. А це кропітка окрема робота, яку виконують волонтери по всій Україні. Це природній матеріал, який в приладі нічного бачення розсіюється. І нашого військового мінімально видно. Ми просто порізали їх на клаптики і витягуємо саме ниточки. Далі нитки фарбують, палітру кольорів підбирають військові. Основний зелений, олива, койот і дезерт. Це пісок або сіна по-нашому. Ці три основні кольори, вони є якби в природі. І якщо їх змішувати, то вони будуть створювати інші відтінки там, і все інше. І таким чином ти будеш зливатися з місцевістю. Севен на війні ще з 2014-го. З початком повномасштабного вторгнення військовий став інструктором і вчить майбутніх снайперів. Каже, в захисті важлива щільність плетіння та кольори. Всі нюанси він разом із побратимами пояснював для волонтерів. Кидаємо їх на місцевість. Цю кікімеру. Дивимося, яка місцевість, наплетаємо туди трави, гіляк або щось інше там, що є. Знову кидаємо на місцевість, дивимося, якщо воно зливається, одягаємо на себе, починаємо потрохи рухатись. У снайпера має бути одразу кілька маскувальних елементів. За останні півроку волонтерам з благодійного фонду «Рій» вдалося створити 50 повноцінних комплектів. І все це вони передали до школи, де готують снайперів. Ті вже зовсім скоро відправляться нищити ворога на передову. Якщо мисливська кікімера в інтернеті може коштувати в середньому від 4,5 тисяч гривень, і це достатньо такий, скажімо так, спірний варіант, то плетена руками якісна кікімера у нас може коштувати пару сотень гривень у собівартості. Це лише перша передача в рамках проєкту «Замаскуй військового». До кінця року волонтери хочуть закрити потреби аж у 6,5 тисяч виробів для школи снайперів та інших підрозділів по запиту. Для цього об'єдналися 500 волонтерів зі всієї України. Плетуть в університетах, школах і цілими родинами вдома. І Аня – одна з них. Дівчина зараз ще й вчить новачків. Майстриня з досвідом каже, що головне у цій справі – це бути посидючим, а так тут немає нічого складного. Так як в мене 100% щільності, то ми плетемо в дві ниточки, тому ми беремо одну світлу ниточку, одну кольорову. Складаємо їх між собою, щоб... Да. Кінчики були різні, нерівно. Нерівно, ось так. Да. І потім ще складаємо їх в дві, але знову ж таки нерівно. Через цю петлю ми протягаємо два кінчики. Да. Да. Протягаємо два кінчики. І просто затягаємо. І виходить просто вузлик. Угу. Ось так і вікна долучилися до створення однієї з кікімор, які допоможуть нашим бійцям на фронті. Долучитися до проєкту може кожен, хто донатиме на сировину, а хтось замовити додому готовий комплект з ниток, сітки та схеми виробу. І створити маскувальний елемент для нашого снайпера своїми руками. Олена Ровенчук, Роман Щербаков та Максиміліан Ільченко. Програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини». Перший за 25 років офіційний візит до Південно-Африканської республіки розпочав міністр закордонних справ України. Дмитро Кулеба зустрівся в Преторії зі своєю колегою Неладі Пандор та запросив її відвідати Україну. А ще запропонував найближчим часом провести в Києві бізнес-форум за участі підприємців з України та ПАР.
Говорили міністри також про експорт українського зерна та продовольчу безпеку в Африці. Кулеба запросив південноафриканську сторону до участі у глобальному саміті миру. Далі в українського міністра запланована лекція перед студентами та викладачами університету Преторії та відкриття виставки про російську агресію в Україні. На цьому наразі ставимо крапку. Більше вже у наступному випуску новин.